До мережі потрапили відео, де чітко видно момент аварії, що сталося вчора на вулиці Бочарова. Нагадаю, активіст Дем'ян Ганул поспішав на засідання суду в Доброславі, де обирали запобіжний захід чоловіку, який обстріляв його машину. За словами очевидців, Дем'ян Ганул проігнорував правила дорожнього руху та поїхав прямо, де потрібно повертати лише ліворуч. Постраждалих у ДТП, на щастя, немає.